Івано-Франківському ліцеї імені Чорновола вперше реалізували проект ЕСКО. Цей навчальний заклад тривалий час мав небайку потребу у модернізації систем теплопостачання. Саме тому міський департамент освіти обрав ліцей для реалізації пілотного проекту у сфері енергоефективності. В рамках енергосервісу ЕСКО тут змонтували автоматичну систему теплопостачання, здійснили низку інших комплексних заходів з термомодернізації. Коли поставили цей вузол, він контролює, по-перше, подачу тепла, і він балансує так, що тепло йде у всі, навіть крайні точки приміщень школи. Є економія теплової енергії. Економія навіть буває більше 20%. Будемо пробувати ті заклади, які не попадають по програмі НЕФКО, ті заклади, які десь ми не можемо одночасно виділити кошти на заміну вікон, на заміну електропроводки, на заміну системи опалення індивідуальних теплових пунктів. Ми спробуємо виставляти ЕСКО договора. Термомодернізація виконана коштом приватного інвестора, і тепер він може отримувати прибуток за рахунок досягнутої економії на комунальних платежах, які раніше сплачував ліцей за енергоспоживання. Жодної бюджетної копійки місто не витратило на ці заходи. Більше того, частину зекономленої теплової енергії повертається інвестору, який вклав ці кошти і зробив заходи, а частину порахується на рахунок ліцею. Тобто це 16%, якщо ми говоримо по економії цього року, це 20%, це 16% від зекономленої теплової енергії, це інвестор, і 4% ліцей. В Івано-Франківській мері сподіваються, завдяки інвестиціям енергосервіс зростатиме рівень енергоефективності бюджетних установ, навіть в умовах дефіциту бюджетних коштів на ці потреби. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.